Сьогодні 35-та річниця Чорнобильської трагедії. 26 квітня 1986 року на Чорнобильській АЕС вибухнув четвертий енергоблок. У повітря потрапили радіоактивні речовини, які вітром рознеслися над Україною і багатьма країнами Європи. Катастрофа забрала життя і численних ліквідаторів. Вони загасили пожежу на станції, проводили роботу на аварійному блоці і навколо нього ціною власного життя і здоров'я. 30-кілометрова територія навколо ЧАЕС стала зоною відчуження. За кілька днів після вибуху радянська влада, яка замовчувала правду про аварію, влаштувала у Києві багатотисячну першотравневу демонстрацію. Зрештою, Чорнобильська катастрофа та офіційна реакція на неї, продемонстрована Москвою, посилила національно-демократичний і екологічні рухи в Україні, стали каталізатором політики, гласності та однією з причин розпаду СРСР.